Сьогодні з вами ми навчимося розмальовувати пряники айсингом. Тетяна Соловйова майстер-класи з виготовлення різноманітних смаколиків проводить не вперше. Зізнається, це гарна можливість пізнати особливості професії зсередини. Мені сподобався цей проект, тому що він дає нам якісь навички і допомогу, щоб вибрати професію. І сьогодні я спробую бути кухарем і можу обдумати, чи потрібно мені навчатися на кухаря. Найбільше безробіття спостерігається серед тих, хто має вищу освіту. Проект «Fly Up» – впевнений старт молоді – проходить в рамках майстерні міських проривів, створений популяризувати професійно-технічну освіту. Адже найбільш затребувані на ринку праці саме робітничі професії. Ми хочемо допомогти нашій молоді, школярам, зробити усвідомлений вибір професійного напрямку. Хочемо, щоб вони спробували себе в різних професіях і зрозуміли, чого вони хочуть, що вони можуть і що потрібно на ринку праці. Серед 25 учнів, які досліджували власні здібності і знайомилися з особливостями професій – Антон Дорош. Хлопець хоче стати автослюсарем. Переконаний, кожен чоловік повинен вміти не лише їздити, а й ремонтувати власне авто. Хочу ремонтувати, спочатку автомобілі збирати, а потім вже їздити на дорогому автомобілі. Це моє хобі і я хочу цим займатися. Святкова гирлянда, штучні квіти, які світяться. Раніше професія монтажника радіоелектронної апаратури та приладів вважалася суто жіночою, адже вимагає терпіння. Це є цікаво дітям, тому що сама професія – це друковані плати і радіоелементи. Такої, як театральності, мало. Для того, щоб оживити ось цю квітку, потрібен світлодіод та резистор. А ще правильно приєднати до блоку живлення. Весь цей процес займає не більше 10 хвилин. В рамках проєкту учасники також відвідують провідні підприємства міста та працюватимуть над створенням власних проєктів розвитку професійної кар'єри. Наталя Колодій, Юрій Кубинчук, телевізійні новини Вінниччини.